37. Мене звати Валентин Халецький. Сьогодні я хочу розповісти, чому я вирішив створити нову модель. Нову модель прилад Smart Life, модель 2019 року, або він же Smart Life 3. Його відмінності від наших попередніх моделей, от, і інші, скажімо так, ключові переваги. Першою ключовою перевагою є те, що прилад автономно працює на одному заряді до 56 годин. Так як в приладі використовується акумулятор, який встроєний, який можна теж міняти об'ємом 2350 мАч. То мій прилад працює автономно до 56 годин. Це фактично майже в два рази більше, ніж наші попередні моделі працювали. Також в приладі використовується чорний тип екрану, що дозволяє набагато зручніше і набагато краще видно нашим клієнтам, тому що у нас більшість клієнтів – це люди старшого віку, і їм на чорному екрані зеленими буквами значно набагато комфортабельніше видно. На екрані є 7 полосок ключових, де міститься вся інформація. От. І завдяки, і це дозволяє теж в сонячну погоду, нема ні бліків в екрані, все повністю дуже добре видно на екрані. Давайте я вам наглядно покажу, зараз просто включу прибор, ви здалека будете бачити, будете мати можливість, бачите, от. На чорному екрані зеленими буквами ви зможете бачити все, що відображається. От. Це теж така, ну, така суттєва відмінність від попередніх моделей, там 2015 року, 2016 року. От, нагадую, це вже модель 2019 року. Також діапазон частотної бази, який використовується для модуляції частот, складає від 0 до 2 мільйонів Гц, іншими словами, до 2 МГц. Ми розширили частотну базу, яка використовується в приладі, що дозволяє нам додати більшу кількість програм в більшому частотному діапазоні. Кількість програм в даному приладі там порядка поза 5100 програм. В попередніх моделях у нас було там порядка до 5000 програм. От. Також в даній моделі є на вибір, на вибір багато несучих частот. Якщо бути точним, на сьогоднішній момент є на вибір 13 несучих частот від 20 до 33 МГц. Навіщо вони потрібні? Це дозволяє, якщо в сім'ї 4, 5 чи 7 приладів, кожен член сім'ї вибирає свою несучу частоту, і коли прилади працюють, тобто модулюють сигнал, вони в модуляції не пересікаються, коли кожен член сім'ї виставляє на своєму приладі різну несучу частоту. Це дозволяє одночасно лікуватися всім членам сім'ї. От. Так, тепер, що касається потужності випромінювання. І ви раніше бачили, що, наприклад, я запущую будь-яку програму. Давайте зайдемо, наприклад, на набори Smart Life. Перший етап очистки організму, запущу програму дренаж. Так, пішли наглядно. Раніше потрібно було тестер прикладати впритул. На сьогоднішній модель, так як прилади є на порядок потужніші від попередніх, то ми бачимо, що вже навіть на відстані 2, 3, 4-5 сантиметрів вже потужність випромінювання є значно більше за рахунок зміни розміру і об'єму і форми антенни, яка тут використовується, от, і самого сигналу. От ми бачимо, що є, що от раніше було тільки отак можна було бачити випромінення. Тому що датчик не має, має тільки контур антенни і світодіод, а на сьогоднішній момент можна навіть на відстані там до 5 декілька сантиметрів бачити його випромінення. Ми бачимо його випромінення на рівні декількох сантиметрів. От. Так само, ну, неважливо, тобто, які ми прилади не взяли би, для того, щоб його включити, потрібно потримати 5 секунд, після чого він просто вимкнувся. Далі ми наглядно заходимо в набори Smart Life. От. В
очистка організму. Тобто я більш ніж впевнений, що ви здалека це все бачите. Чому? Тому що чорний кран став набагато здалека більш видно. Заходимо в програму «Дренаж», запускаємо програму «Дренаж». Що здалека, теж можете наглядно запустилася програма «Дренаж». От. Як впритул, так і на рівні декілька сантиметрів. От ми бачимо, як іде випромінення. От ми бачимо. От. Так само можна з іншої сторони, але тут теж тільки впритул. Ми бачимо, як іде випромінення. Тому це теж ключова перевага, що прилади ставили більш потужніми, більш ефективними в лікуванні своїх можливостей. От. Далі. В приладі є можливість як складати набори програм, у нас в приладі там 5 тисяч програм, з них є можливість поскладати набори програм, закинути їх в меню пользователя, от, а далі з меню пользователя всього лише однією кнопкою нажати, зберегти набори програм. От, далі заходимо, наглядно, так, це наглядно покажу вам, щоб ви бачили здалека. Є меню пользователя, верхнє меню. Тут сюди додаються програми, по яких ми ходимо, нажимаємо додавить, вони попадають в меню пользователя. Ось я виділю. Ось меню пользователя. Потім ми заходимо в розділ меню пользователя. Вон бачимо меню пользователя. Тут всякі програми написані. Є кнопочка, бабочка написана. Ось бабочка і написано в набор. Нажимаємо цю штуку, набор. Воно автоматично збереглося і попало в набор програм. Тепер заходимо в мої набори програм. І воно збереглося як набор, надпис «набор» і цифра, наступний послідовний номер від попереднього. Отак і автоматично можемо зберігати. От. Ми можемо зберігати до 50 наборів в приладі. От. І ми не тільки можемо їх зберігати, ми ще можемо в приладі, є така функція, яка не була, наприклад, в попередніх наших приладах. Такої функції, як ми заходимо в меню настроїв і є можливість удалити набори. Тобто є можливість як очистити меню пользователя, так само і можливість удалити набори. Ось бачимо удалити набори, нажимаємо вибрати, от, і воно запитує. Ви дійсно хочете удалити набори. Ось я нажимаю підтвердження. Ви вірені, що хотіте удалити мої набори програм. Нажимаю підтвердження, удаліть, і датчик внизу виділяє удаліть. І зараз воно видаляє мої набори програм. Тобто наборів програм всіх в нас не було, воно все видалено, можна наново їх зберігати, мої набори програм. От. Так, ключові. Так, тепер по супроводу наших клієнтів. У нас існує порядка 5 рівнів супроводу наших клієнтів. Це як супровід власного консультанта, якого ми закріплюємо за кожним приладом. Ми закріплюємо власного консультанта при продажі. І людина має можливість дзвонити, телефонувати, спілкуватися з власним консультантом. Далі, в нас є супровід. Ми теж є всі текстова інформація, відеоуроки, супровід системи супроводу смарт-систем. Є можливість на сайті, в кабінеті подивитися всю необхідну інформацію. Далі, в нас є можливість людині для виявлення причин захворювання в рамках мережі центрів. Люди приходять, лікарі роблять діагностичне обстеження, супровід лікарів, які в наших центрах проводять діагностичне обстеження. Також у нас є супровід онлайн-підтримки, тобто людина в телефонному режимі, чи в телефонному режимі може подавати, чи в інтернеті подає запрос, і лікарі онлайн-підтримки складають набори програм, людина їх собі відразу записує. От. А також у нас є кол-центр, тобто час від часу ми заповнюємо з кожною продажею, ми оформляємо алгоритм супроводу клієнта, де є там порядка 47 пунктів, і ми контролюємо їх виконання. І в рамках кол-центру кол-центр телефонує, і ви зробили то, і контролює виконання користувача і виконання пунктів алгоритму супроводу клієнта. І оце все разом дає те, що ми даємо кожному клієнту 100% гарантію на отримання результату при використанні приладів SmartLife або повернення коштів, якщо не було досягнуто результату.
Також нагадаю, що прилади мають 5 років гарантії. Купивши прилад, на нього йде 60, гарантійний період 60 місяців, тобто 5 років. 6 місяців гарантійний період на сам девайс, на саме обладнання, а також гарантія на отримання результату ми заключаємо. От. Ну, відповідно, на сьогоднішній день я рахую, що це одна з найкращих моделей, що є на ринку. От. І відповідно, подивившись відео, ви будете приблизно орієнтуватися в відмінностях там, з попередніми приладами, з чим воно от, в загальному. Заходьте, ознайомлюйтесь. От також мушу нагадати, що прилад – це не сам по собі девайс. Прилад живе на чохлі. Ну, точно так, живе в чохлі, який йде в комплекті. Чохол, який ставиться прилад і вдягається чоловіками, вдягається на ремінь. Або тими жінками, які носять ремінь, вдягається на ремінь. От мій чохол у мене на ремні, от на чохлі. Отак носять прилад чоловіки. Отак носять зручно на ремні. Жінки, в свою чергу, мають ленту, яку можна на карабінчики тягнути і носити як на шиї, так і на, ну, через пояс, ну, через, носити як на шиї, так і під рукові носити. От. Отак комплектуються прилади. От. Ознайомлюйтесь, до зв'язку.